немає часу на особисте життя та нормальний відпочинок. З початком Великої війни вони проводять усі свої вихідні і відпустки в прифронтових містах і селах. Допомагають людям отримати нормальну, якісну медичну допомогу. Лікарі-волонтери міжнародної місії майже за 2 роки надали допомогу тисячам цивільних. Їхній героїчний труд безоплатний. Героїня програми «Обличчя сьогодні» Оксана Лазоренко, лікарка, учасниця медико-волонтерської місії «Фріда Юкрейн». Я вас вітаю, пані Оксано. Вітаю вас. Ваші колеги з місії «Фріда» сказали, що ви один з найцікавіших взагалі лікарів, які є в місії. Бо розповідали, що маєте унікальні операції, які робите в різних містах України. Що це за операції, про що вони говорили? Ну, про це я можу дуже довго розмовляти, бо я лікар-отоларинголог, дитячий, дорослий, і я дуже багато оперую, і я обожнюю свій фах, бо він дуже цікавий. Він дуже цікавий з приводу того, що твоя допомога потрібна на любих стадіях захворювання від банального нежиття до таких унікальних моментів, як відчути щось, як почути запахи, як відновити дихання, як відновити голос. У нашому великому фасі отоларингологія є дуже багато маленьких мікроспеціальностей, і в них можна дуже багато занурюватися. І це дуже цікаво. Як ви проводите ці операції в прифронтових містах? І ми розуміємо, що у вас є основна робота, де ви оперуєте, так, це Охматдит, але коли ви виїжджаєте з місію і там робите операції, я знаю, що буває таке в укриттях, в бомбосховищах. Як це взагалі можливо? Дивіться, ми не оперуємо в прифронтових шпиталях, але якщо до нас приходить дуже багато людей для того, щоб ми їм оказали допомогу. Якщо ми можемо щось зробити безпечно і терміново для них, то ми це робимо. Якщо пацієнти, а таких досить багато, можуть приїхати до нас у Київ, то вони приїжджають, ми їм оказуємо повну масштабну допомогу і завдяки лікарні «Охматдит», яка дуже багато підтримувала і дітей України, і перші роки військового часу вона підтримувала, ми оперували дорослих так само з прифронтових ділянок. І завдяки «Фріді», яка забезпечує повністю, надає допомогу ліками, надає допомогу житлом, якщо потрібно десь зупинитися батькам, бо іноді приїжджають сім'ями, бо не можуть лишити там десь якихось ще дітей. І це дуже велика підтримка, і вона необхідна. Якщо ми кажемо про прифронтові території, то там дійсно дуже багато людей, і вони потребують нашої допомоги, іноді потребують нашої високоспеціалізованої допомоги, бо їх треба полікувати, і іноді ми на місцях робимо навіть банальні речі – вимити серчану пробку, або коли пацієнти дуже багато сиділи в підвалах, в укриттях, дуже багато грибкових отитів, загострень гнійних отитів, і це треба на місці вирішити це питання, почистити це вухо, лікувати цей зовнішній отит, він дуже спричиняє дуже великий дискомфорт, і іноді біль, і іноді загострення. Це для пацієнтів дуже важлива допомога. Ще ми вскривали абсеси, ми робили розтин при нагоєнні сльозного мішка, саме в прифронтових територіях. Але ми не наробимо небезпечні для пацієнтів дії, бо ми розуміємо, що треба виходити пацієнта, і якщо наша допомога буде недоречна, то це буде не дуже гарно для пацієнта. Тобто я думав, що підвальні, так звані підвальні хвороби – це парафія більше терапевтів, там гастроентерологів, тому що люди нормально там не харчуються. А виходить, що і багато захворювань по вашому профілю є через те, що люди багато часу проводять у підвалах і сховищах. Дивіться, у нас велика місія, і всім повністю вистачає роботи.
Я, як отоларинголог, завжди забезпечена пацієнтами на виїздах. Я і зі мною разом працюють і дерматологи, які до яких дуже багато приходить пацієнтів з шкірними хворобами. Це не тільки у нас вважається дерматологія, це більше там якісь про красоту, але це ні, це дуже багато про здоров'я пацієнтів, які не мають змоги нормально існувати, тому у них виникають якісь дерматологічні захворювання. І так само отоларингологічні захворювання – це перше, що нас зустрічає, перша інфекція, яку ми проходимо через дихальні шляхи, через вухо, горло, ніс, тому це дуже важливо. Угу. Як ви обираєте маршрути? От куди поїхати? Ми з вами, коли домовлялися про нашу зустріч, ви сказали, я не знаю, де я буду в цей день. Можливо, я поїду туди з місією, можливо, туди. От як це обирається? Вам телефонують, що ось тут потрібно прийняти людей. Чи ви самі обираєте міста, куди поїхати із допомогою? Ну, тут треба трошечки сказати взагалі про організацію Фріда і про логістику всього виїзду. Бо коли я вперше записалася волонтером в організацію Фріда, то в ній було, ну, мабуть, десь з 30 людей. Зараз Фріда має в складі своєму біля 1000 лікарів. Дуже багато ще волонтерське направлення студентське, яке забезпечує і підтримку лікарів, і підтримку пацієнтів на виїздах, яке забезпечує якусь першу ланку, коли треба зустріти пацієнта, коли треба поміряти тиск, там, цукор, можливо, або ще якісь зробити виміри і обстеження для пацієнтів, щоб далі їх переправити до вузьких спеціалістів. І коли ми починали їздити, ми їздили майже кожен тиждень, тому що нас було дуже мало. І ми розуміли, що щоб щось робити для перемоги, ми не маємо сидіти вдома, ми маємо їхати, їхати до людей. У нас був невеликий центр, у нас були керівники, які планували виїзд. Насправді, щоб спланувати виїзд, це дуже-дуже велика потужна логістика має бути. Це має бути домовленість з військовими, бо ми в'їжджали в міста, які іноді були або тільки деокуповані, або закриті міста, куди не впускали навіть цивільних, навіть родичів. Ми приїхали, ну, майже першими до Ізюму приїхали, коли не було світла, коли не було зв'язку, коли не було опалення, ну, нічого у людей не було, коли тільки-тільки пройшло звільнення цього міста. І так само до Херсону ми приїжджали, до інших міст. Тому домовляється наша група по логістиці. Зараз вже Фріда більш масштабна. Вони домовляються, вони планують маршрут. Домовляється з усіма ланками, як буде проходити наше транспортування, потім як, де ми будемо жити. І зараз вже умови стали трошки інакшими, але дуже часто в Донецькій області ми ночували десь, ну, або по пансіонатах, де могли нас влаштувати, де було, не було гарячої води, де не було взагалі іноді води, світла не було, опалення не було. Ми їхали з спальними мішками, там, з цим обладнанням. Тому виїзд – це не тільки я хочу кудись поїхати. Я можу сказати, так, я маю час поїхати, але формує сам виїзд капітан команди і формує сам виїзд ціла логістична бригада, яка забезпечує транспортування, існування всіх лікарів, забезпечує їх ліками. У нас є фармацевтичний відділ і є Свєта, фармацевти, ціла бригада фармацевтів, які формують наші кейси, щоб ми приїхали з ліками, щоб ми мали щось дати цим пацієнтам. І це і обладнання.
також ви везете? Обладнаннями зараз веземо дуже багато обладнанням. Зараз можемо надати пацієнту дуже фахову, дуже кваліфіковану допомогу. І наші чарівні офтальмологи їдуть, вони можуть поміряти безконтактно тискочний. Зараз не всі лікарні забезпечені таким обладнанням. Це щось нове, да? То так. Вже не ставлять оці печатки, гірки не ставлять. Коли заморожують око. Дуже завдяки нашим спонсорам, які забезпечують нам нас підтримкою, у нас є і жінкомобіль. Там, де є повноцінне гінекологічне обладнання, там, де є кольпоскопи, там, де є коагулятори, там, де є інструменти для того, щоб зробити мінімальні інвазивні втручання на виїздах. І у нас є цілий волонтерський автобус зараз. Ну, це все не відразу було. Відразу це була маленька група людей, які були заряджені оптимізмом і жагою до того, щоб іти допомагати людям. Але потім приходила свідомість того, що нам потрібно щось вдосконалювати, десь розширятися. Нам забезпечувала допомогу наші спонсори, і це разом, це зараз, це не просто виїзд, це фахова допомога, дійсно фахова. Ви згадали про те, що чи не перші заїхали в деокупований Ізюм. Це була поїздка, яка запам'яталася найбільше, чи, можливо, якась інша, яка ось досі згадується? Можливо, вона була найнебезпечнішою, а можливо, вона була найтеплішою з точки зору спілкування з людьми? Ви знаєте, дуже багато поїздок згадується, бо всі вони проходять через тебе, всі вони – це поїздки до людей. І Ізюм дійсно вразив. Вразив тим, що, я не знаю, як можна було просто взяти і все понівечити. Ти заїжджаєш і ти бачиш 75% міста просто, яке зруйноване. При тому, що ти бачиш гарні лікарні, відремонтовані колись лікарні, дуже сучасні, і вони зруйновані. Люди, які залишилися, це люди, які, я не знаю, вони такі жахи пережили, що просто, ну, складно це зрозуміти. Не тільки Ізюм згадується. Згадуються поїздки, ну, в Харківська область, коли ти виїжджаєш майже до нуля, і коли ти розумієш, що ось тобі повертатися, а вже темрява. І ти їдеш в темряві і бачиш, що всі принишкли. Чому? Бо десь там зараз туман, і ти розумієш, що може якась група ДРГ вийти, і, ну, може статися все, що завгодно. Бо це війна, мабуть. І всі йдуть тихо, і потім, коли приїжджають, вже тоді здихають, що так, все добре, все вирішилося. Ми їздили з бронежилетами, з касками. Ми починали прийоми, коли десь біля нас були вибухи і досить гучні. Ти приїжджаєш в село, а там майже все село сидить на гідезапамі, бо, ну, так жити просто не можна. Зазвичай це люди, які просто не змогли поїхати, або люди, які вже доживають свого віку і не хочуть просто бути десь і комусь обузою або жити в приймах, коли вони знають, що це їх хата і вони її тримаються. І ці люди вдячні за любу допомогу. Їх можна просто обійняти. Коли ти їх полікував, десь вислухав, вони дуже вдячні. Вони різні по темпераменту, бо ти розумієш, що жити в нелюдських умовах – це змінює психіку людини. Але коли вони бачать якусь небайдужість, вони теплішають, вони розуміють, що вони не одні. Я вважаю, що це дуже важливо. А які люди взагалі до вас приходять? Є історія людей, яку ви переказуєте, можливо, родичам своїм, і досі історія, яка
найбільше вас зачепила? Я боюся, що тут не вистачить ефіру, щоб розповідати історії тих людей, які до нас приходять. До нас приходили такі дуже красиві пенсіонери, бо там дідусю було біля 90, його жінці десь там 86 років, і вони приходять всі наглажені, вимиті, в рубашечці чистить цей дідусь, його жінка з манікюром, красива з зачіскою. Ви розумієте, це не Київ. Це десь там, де бомблять, і вони йдуть до тебе, як на свято, вони мають бути хайними, вони потім тобі передають якісь подарунки, вони збирають, ну, я не знаю, де вони на це беруть гроші, де вони взагалі це купляють, але це, ну, дуже, я вважаю, це така, ну, дуже... Дуже дорого воно для серця, бо це не байдужість. А, наприклад, що вам дарували? Мені передавали цілий набор. Там були цукерочки складені, там був якийсь там дезодорант, ще обруч був там з якимись там бльосточками, з заколочка. Ну, тобто, то це було назбирано з любов'ю. І я розумію, що це, ну, просто для цих людей це дуже важливо, що вони зробили тобі подарунок, що ти для них, ну, майже родич. У мене є пацієнти, вони зараз у мене лікуються, пацієнти в Слав'янську. Я оперувала старшого хлопця, взагалі жінка з двома дітьми. Старшому 16 років, а молодші 7 років. Молодша дитина має ще психоневрологічну патологію. І вони приїжджали до нас в Київ на операцію. Ми зробили операцію, а потім, коли я була на виїзді, я приїхала до них додому, майже там десь на четвертий день, як вони приїхали з Києва, для того, щоб подивитися на ніс, щоб почистити корочки. Це, ну, нормальна практика в Києві. Там я заїхала до них о 6 годині ранку, бо виїзд був далі, треба було, ну, щоб не затримувати всю команду. І ви розумієте, коли ти просто проїжджаєш крізь зруйновані дома, це одне, це тебе дійсно бентежить, але ти не сприймаєш ці дома як обличчя людей. А коли ти йдеш у двір, коли ти заходиш у чиюсь квартиру, і ти просто не розумієш, як взагалі так можна жити. Навколо все заколочено, напівзруйновані квартири, і майже немає людей, і ці люди там живуть, і вони будуть там ще одну зиму жити, опалення немає. Просто це просто жахливо. І вони хочуть тебе якось, тобі якось віддячити. За мною бігла ця жінка, вона бігла з бутильком з компотом, щоб, ну, хоч щось мені дати. Я розумію, чого вартує той бутильок компоту для них напередодні зими, коли їм ще треба щось всю зиму робити. Вона одна живе з двома дітьми. А чого з двома дітьми вона там залишається? Я розумію, літні люди, про яких ви... Я їй задаю це питання завжди, щоб вона взагалі приїжджала. Тут, ну, складно сказати, чому, але, ви знаєте, я приймала пацієнтів в Дніпропетровську рік тому, вони де приймала? Там, де були поселені люди з деокупованих територій. І, знаєте, я собі сказала, що я б там жодного дня б не прожила. Ну, чесно. Бо це умови на грані з виживанням. І я розумію, є люди, які можуть там десь щось більш спритні собі. Вони приїхали в інше місто, вони десь почали працювати, вони десь щось почали заробляти, і ви не знайшли себе. Але, ну, ми всі різні, і коли у тебе на руках ще дитина, яка потребує постійної уваги, то ти маєш постійно просити. Не всі люди можуть просити. Це, ну, теж принижує людей.
Тому дійсно я задаю питання завжди, чому люди з дітьми залишаються в прифронтових територіях. Але ну не все так, знаєте, як модне слово, не все так однозначно. Угу. Це дійсно так. Але що гірше, приниження, яке потрібно пережити якийсь час, доки ти не станеш на ноги, чи ризик кожного дня потрапити під смертельний обстріл? Я думаю, ми не маємо тут судити, чесно. Ми не судимо, ми просто дійсно, ну, і міркувати про це, ну, я не знаю, я не в тих умовах. Це мені дуже шкода дітей. Ми сиділи у Києві, коли була перша волна окупації, коли у нас ну, тут все були бої, бо у нас була справа. І теж, ну, мене могли запитати, чому ти не виїхала з дитиною? У мене була праця, я мала працювати, я мала робити щось для того, щоб мої пацієнти отримували допомогу. Я вважала це за потрібне, тому я не знаю, я не можу сказати, чому ті люди там сидять. Я розумію, коли заходила наша місія в Бахмут, і там були люди з дітьми, мені це було теж незрозуміло. Як вони можуть там сидіти? Як незрозуміло? Ваші ж діти залишалися в Києві? Ви ж не поїхали? Ну, у нас не було такої небезпеки, так, дійсно. І ви вирішили все одно залишатися в Києві? Багато людей вивозили дітей, поверталися сюди, а ви вирішили залишитися? Ну, у мене була своя фортеця. Ахмадит. Ми жили там всі разом. Ми всі разом там були в підвалах. Ми були пацієнти, вони потребували допомоги. Коли ти працюєш, ти не думаєш про це. Коли ти працюєш, ти думаєш, що ти маєш зробити одне, друге, третє, четверте. А коли у тебе є вільний час, то ти маєш готуватися до чогось. І тому ти не сприймаєш це через цю призму. Але я не знаю, якби, мабуть, якби були умови того, що моє місто знищувало б постійно і була мета знищити до нуля, то я думаю, що я б планувала кудись поїхати, дійсно, щоб забезпечити свою дитину ну, нормальним існуванням. А так ви не готувалися, да, до початку війни? Хоча всі навколо про це говорили, ви не думали про плани, як раптом що, вивозити дітей, рятувати їх? Я вам більше скажу, я не дивлюся телевізор, не маю часу на це. І ми вам скинемо посилання на YouTube тоді, на цю програму. Я не буду дивитися його так, бо ну, якось так склалося. Вже більше, мабуть, 20 років я не дивлюся телевізор взагалі. І я не знала, що буде війна. До мене зателефонувала моя кума і каже: почалася війна. Що ти будеш робити? Я кажу, що? Я піду на роботу, у мене 4 операції. І я пішла на роботу, і ми прооперували всіх дітей. Ну, а потім вже займалися справами. Ми не знали, що нам робити. Ми робили те, що ми завжди робимо. А оперували вже деяких дітей в сховищі? А ні. Тому що обстріли Києва почалися. Дивіться, на той момент ще не було вказівок, щоб ми десь спускалися. Коли вже були операції в сховищах, то на той момент вже не було планових операцій. На той момент же був тільки ургент. І в перші дні війни наша лікарня активно приймала поранених, дітей, дорослих, навіть військових, які були десь поранені поблизу, і це було правильно, щоб вони до нас потрапили. І оперували тоді багато, і було дуже багато поранених дітей, складних операцій. Але ми не брали планові операції, тільки ургентні, тільки ті, які потребують ну, негайної допомоги, тільки тих дітей. Але таких було дуже багато. І при цьому ви ж не лише оперували. Після операції треба дати людині відновитися. Я так розумію, що це було не лише про операцію, а й про догляд післяопераційний. І зважаючи на те, що все ж таки, мабуть, деякі колеги виїхали, я знаю, що просто ви майже не спали в перші тижні. В перші два тижні я була одна на роботі.
Це було логістично правильно, не те, що я була героїчна, там, я не знаю, настроєна. Ні, це було правильно, тому що я жила поряд з Охмадитом, тому що черговому лікарю їхати через весь все місто було просто небезпечно. А я знала, що у нас є бомбосховище, що я буду своєю дитиною в безпеці, і мої колеги будуть в безпеці, якщо будуть знаходитися у себе вдома, а не будуть їздити містом на роботу. Тому було прийнято рішення, що я буду на роботі постійно. Перші дні ми ночували в підвалі. І ці дні запам'ятаються, мабуть, на дуже довго. Потім просто не було вже сил, і ми перемістилися спати в ординаторську. Були пацієнти, була дівчина одна, ми їй зробили дуже велику реконструктивну операцію 23 лютого. І їй робили ринопластику, у неї було зміщене ніс повністю, і операція тривала там майже 5 годин, і це була велика операція, красива операція, а на наступний день почалася війна. Дівчина з Яремчі. І вона була з батьками разом, з мамою і з татом. І вони перші дні жили у нас в палаці і ночували в бомбосховищі. І отримали лікування, це капельниці в бомбосховищі. І ми дуже-дуже боялися, що у нас може бути на фоні цього стресу, на фоні перебування в підвалі, у нас можуть бути ускладнення, дуже боялися. Але все було добре, вони через тиждень, я їм кажу, давайте ще на тиждень лишитись, бо дуже важливо поспостерігати. Вони сказали ні. І як вони уїжджали, там батька майже лишився на пероні, його затягували в вагон, вони стоячи їхали всю ніч. І чемодан лишився на пероні, бо було стільки людей, що неможливо було його затягти. І вони, коли приїхали, вже потім усміхнена пацієнтка, вже нам присилала фото, бо вся діагностика подальша була тільки по фотографіям, по зв'язку через Viber. Тобто так ми спостерігали, але все добре. Ну, звісно, страшно було залишатися, тому що Охмадит знаходиться в центрі міста, поруч, там, в кількох кілометрах біля Берестейського. Тоді були перестрілки, звісно, їм було страшно залишатися. Про ще одну поїздку хочу поговорити вашу до Херсону. Я знаю, що також це було важко, і ви не один раз їздили туди і заїхали після наших військових, одразу після того, як звільнили місто. Давайте згадаємо про Херсон. Херсон, коли був деокупований, Фріда заїхала майже десь на третій день після деокупації Херсону. Спочатку заїхали з гуманітарною допомогою, роздавали гуманітарну допомогу людям, а на вже ближче до суботи-неділі заїхали лікарі вже. Перші рази, коли ми приймали в лікарнях, бо не завжди ми приймаємо в лікарнях, іноді ми взагалі там десь в підвалах, в зруйнованих клубах приймаємо, де є місце. Де є безпечне місце, відносно. Так, якщо можна так сказати. Ми приймали тоді в лікарнях, але не було світла, не було води. Мені це дуже важливо, бо іноді треба помити вухо теплою водою, і ти розумієш, скільки вартує склянка теплої води. Але дуже багато було людей. Перший день ми подивилися щось біля 300 людей. Дуже багато було людей. Вони йшли до пізнього вечора. Ночували ми тоді в Миколаєві. Ночували ми тоді теж в дуже епічній такий в епічному готелі. Він там був прильот, і майже всі вікна, які виходили, фасадні вікна, вони були зруйновані. Готель був повністю закритий, там не було опалення, там не було води.
і всі номера повністю були відкриті, там в номері був ключ, і нас там розташували, але, ну, це я не знаю, згадати таке, ну, я не знаю, чи буде потім в іншому житті, ну, дійсно, що згадати про це. Бо ночували в Миколаєві, бо це було безпечно, в Херсоні було небезпечно лишатися, і їздили до Херсону на прийоми. Одну поїздку після прийому ми, коли рушали вже в автобусі назад, в лікарню був прильот. Ну, всі лишилися живі, здорові, але коли ми приймали, дуже часто були прильоти десь поряд і було небезпечно. Там не вгадаєш, там немає повітряної тривоги постійної, так? Ну, тобто, може прилетіти і без сирен в Херсоні. Коли я там був, принаймні так було, що ми там працювали на місії, десь неподалік ракета прилетіла. Це дуже небезпечно там знаходитись. Ну, після того, як було зруйноване Каховське водосховище, наша команда теж заїжджала туди для того, щоб забезпечити допомогу людям. І був прильот саме біля нашої команди, і навіть там постраждали машини і наші місії. І це було, ну, дуже жахливо, дійсно. Так, це прильот на корабельній площі, здається, у воду, коли ви про це кажете, так? Коли рятували людей з човнів. Давайте детальніше про місію поговоримо. Як взагалі ви там опинилися? Це ви десь в інтернеті побачили, що збирають лікарів, чи до вас звернулися? Як це було? Перші місяці, коли ти знаходився в стані того постійних якихось бойових дій, ти розумів, наскільки ти необхідний. Потім стало трошки тихіше, і лінія фронту відійшла від Києва. І для відчуття того, що ти щось робиш заради перемоги, треба було, ну, щось робити, кудись рухатися. І я побачила об'яву в Фейсбуці, що потребують волонтерів. Я написала так, що а у вас же купа вільного часу була? Ні. Вільного часу не було зовсім, але, ну, є вихідні. Тому ти можеш їх присвятити людям. І я написала, що я можу бути чимось корисна. І так я стала волонтером Фріда. А дитина вам не сказала: мама, може, ми в вихідні щось поробимо разом? Ви знаєте, одного разу, саме в ту поїздку, коли я їхала до Ізюму, я збирала свій рюкзак. У мене є мій рюкзак фрідівський, з яким я завжди їжу, в якому мої базові інструменти. Раніше я ще брала ліки, зараз ліки вже возять великими ешелонами, я б так сказала. І у мене дитина спитала: мама, ти куди? Я кажу: я в Ізюм. Вона каже: я з тобою. Угу. Звісно, вона не поїхала зі мною, але, ну, вона дуже багато зі мною подорожує кожен рік. І куди може зі мною поїхати, вона зі мною їде. І тому вона розуміє, або вже розуміє, можна так сказати. Я розумію, що їй так теж не вистачає іноді моєї уваги, але, ну, вона доросліша, не по рокам. У нас ще є одна місія. Останні півроку я підтримую свою колегу з Кривого Рогу. Вона засновує ендоскопічну синусохірургію в Кривому Розі. Це дуже цікавий розділ хірургії в отоларингології, провідний. І вона мене просить, щоб я до неї приїжджала, бо їй так легше збирати пацієнтів. Вона збирає складних пацієнтів. Я оперую на вихідних десь раз в місяць. В Кривому Розі, так. І я беру свою доньку з собою туди. У моєї подруги є син її ж віку. Його звати Семен. І батько лишається сам з двома своїми дітьми, з моєю Вікторією, а дві мами йдуть і оперують. Прекрасні вихідні ви проводите. Буває так, що ви іноді просто живете життям людини, а не лікаря? Ну, просто ви 5 днів на тиждень, майже цілодобово. Я знаю, що цілодобово. У вас операції вночі іноді бувають, правильно? До ночі, ну, ви оперуєте. Іноді буває так.
А на вихідних ви як відпочинок їдете або допомагати людям в прифронтові зони, або оперуєте також. Є хоч іноді день, коли ви відпочиваєте? Який відпочинок у лікарів? Ну, дивіться, все залежить від того, що ти хочеш зробити. Наприклад, вчора у нас на 3-ю годину дня був черговий концерт Соломії Витвицької, яка збирає з початку війни по п'ятницям концерти. Спочатку це було для лікарів Охматдиту, для підтримки морального духу і працеспроможності. Зараз це більше для дітей Охматдиту, але вона започаткувала, і зараз воно вже йшло в звичку. І ми пішли з дитиною на концерт. Я її забрала з школи, ми сходили на концерт, потім вона поїхала додому, я поїхала оперувати. І ми дуже часто ходимо до цирку нашого. Ось, і майже всі військові концерти циркові ми дивилися. Вони досить такі чуйні зараз робляться, такі дуже, дуже цікаві. Я всім рекомендую, не як реклама, а як щось таке, я не знаю, наше, українське. Ми дуже багато ходимо, десь у кафе зайдемо з дитиною, ще кудись. Ну, є ще цілий вечір є. І я вважаю, що ми досить часто разом. І вона любить приходити до мене на роботу, вона знає, вона жила зі мною там, вона знає наших лікарів, вона по ним може сумує. Ну, майже так, майже так. Тому я вважаю, що ти завжди знайдеш місце і відпочинку, і роботі. Ми дуже любимо подорожувати. Вона знає, що якщо мама в місті, вона знайде собі завжди роботу. Але якщо десь є відпустка, то ми разом з нею їдемо подорожувати. Слава Богу, тому що дійсно це потрібно. Нам потрібні лікарі, які іноді відпочивають, щоб мати сили допомагати. Про Фріду ще хочу запитати. Це місія міжнародна, і вона створена ізраїльтянами. Роман Гольдман разом зі своїм колегою. Зараз Роман захищає свою країну. Він в армії Ізраїлю. Як це вплинуло на місію? Тому що ми розуміємо, що засновник зараз не може приділяти стільки уваги. Ми розуміємо, з якої причини. Чи не загрожує це тим, що місія може закритися? Чи навпаки вона розширилася, і зараз є Фріда в Ізраїлі, де вона там надає допомогу тим, хто постраждав внаслідок війни? Дивіться, ну, про Романа можна теж казати як про легендарну людину. Про людину, як треба якісь, ну, ми можемо брати з нього приклад, бо він створив організацію, яка збудована на взаємоповазі. Це дуже важливо. Це той момент, якого не вистачає взагалі нашому суспільству. У нас якось так з дитинства, у нас один цькує іншого, десь там може десь щось сказати образливе і десь там принизити якусь людину. Може, навіть просто так складається. І тут треба у нього вчитися. Він настільки з повагою відноситься до кожного члена команди, до всіх повністю, до студентів, до взагалі людей. І цей момент взаємоповаги, він дуже важливий. Ти відчуваєш те, що ти потрібен тут і зараз, ти відчуваєш те, що ти, ну, людина, гідна людина. Роман мене завжди надихає. Він щось робить завжди. Він завжди в
якомусь, я не знаю, якійсь комунікації. У нас є чат фрідівський, і він з Ізраїлю зараз постійно, там він слідкує за тим, що у нас відбувається, і він постійно нагадує про якісь події, які у нього відбуваються, про якісь події, які в світі відбуваються, слідкує за нашою діяльністю. У нас зараз дуже потужна система і логістична, і є наші лідери, які формують маршрути, тому Фріда працює. І працює навіть зараз більш потужно, ніж на початку своєї місії. Роман привозив до себе в Ізраїль лекторів, які були і у нас тут разом. Тому це вже якась велика така спільна місія, я б сказала, тих країн, які дуже сильно постраждали від таких огидних дій, від неправомочних дій. І нам треба бути разом, треба вчитися один у одного, я б так сказала. Взаємоповазі, вчитися бути разом, вчитися взаємопідтримці. І я думаю, що у нас все вийде. Сказали вчитися, давайте про навчання. Мені здається, що до наших лікарів українських вже мають їздити за кордону і навчатися колеги. Тому що я знаю дуже багато їздить наших лікарів і в Ізраїль, також з місії Фріда, приймає досвід. А до нас вже їздять? Наприклад, ось подивитися, в яких умовах ви працюєте, як в бомбосховищах роблять операції. Дивіться, до нас в ці роки військові приїжджало дуже багато лікарів, дуже багато поважних лікарів з всього світу. І вони дивилися, як ми працюємо, і вони кажуть, ми приїжджаємо, щоб допомагати оперувати, але ми теж багато чому вчимося. Бо такого вигляду поранень, бо такого, таких травм немає там в тим же США, в Європі чи ще десь. Вони можуть забезпечувати допомогу онкохворим і робити якісь реконструкції, але досвід праці з пораненими – це зовсім інший досвід. І, на жаль, війна, вона керує свої умови. Тому я думаю, що дуже багатьом лікарям є вже чим повчитися у наших лікарів в плані ведення післяопераційного ран, травм, контузій, ампутації, реабілітації. Це дуже важливий напрямок. І буде він з нами ще дуже багато років після військових. Чого ви за цей час навчилися? Ось так виїжджаючи з місією Фріда, ось так працюючи в ненормальних умовах? Якщо думати про професійний ріст, то ми дуже багато стали оперувати більш сміливо, я б так сказала. Завдяки Фріді я була на стажуванні в Ізраїлі і бачила самих провідних спеціалістів з дуже багатьох клінік ізраїльських провідних. Це і Хілов, і Асута, і Рафаель, дуже багато клінік. І вони всі були налаштовані на те, щоб розповісти, показати щось, щоб допомогти якось. І вони навіть забезпечують нам зараз зв'язок. Тобто, якщо щось там десь треба узгодити, ми з ними зв'язуємося, і це дуже класна підтримка. Потім ми навчилися комунікувати швидко, ми навчилися, що таке на ровному місці, де все зруйновано. Ти приходиш, ти убираєш начисто, бо може бути зовсім брудно, але ж тобі дивитися пацієнтів. Ти розгортаєш свій міні-шпиталь, і ти оказуєш допомогу пацієнтам, і потім тільки лягає десь ніч, ти звертаєш все це
і їдеш кудись. Де ти будеш ночувати, ти можеш не знати, в яких умовах там таке інше. Виїжджали з спальними мішками, з теплими носками, з теплим одягом. Тому навчилися працювати в умовах, де немає води, немає світла, де може не бути нормального забезпечення, але де є люди, і вони потребують твоєї допомоги. Оксана, ви знаєте, мені зараз трохи соромно, що я забрав у вас годину життя, яку ви могли просто присвятити собі і відпочити, але про таких лікарів, як ви, мають знати. Ви дійсно героїня нашого часу, як би це, можливо, пафосно не звучало. Ми вам дуже дякуємо за вашу працю і за те, що завітали сьогодні до нас. Ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ви даєте змогу розказати, бо це дійсно дуже цікаво, бо війна – це ще таке життя. І я думаю, що нам треба єднатися, і хоч ми всі втомлюємося від того, що навколо нас, але ми маємо йти до перемоги світлими обличчями, розуміти горе інших, і відкриватися трошечки для людей, щоб вони нас розуміли. І, ну, не знаю, десь комусь посміхнутися, когось обняти і розуміти, що кожна маленька допомога, кожна маленька усмішка, вона не марна. І кожен на своєму місці щось робить заради перемоги, і це дуже важливо. Це прекрасні слова. Навіть немає чого додати. На цьому ми і завершимо програму. Дякую. Дякую.